Та що, дуже нічого нема, що говорити. Ми і раз програли, ну, вилетіли, то ясно, що невдача, і надіялись на кращий результат. Десь все-таки знову, не знаю, чи це якби така традиція в нас, що одне діло, коли там команда програє, ну, там її там, як говорять, як возять, да, там. А тут дві рівних команди, звичайно, було, але по ходу гри ми вигравали і там. При 2-1, особливо в останніх 5 хвилин, могли там їм там голів 5 забити. І зовсім, ну, 3-1, це вже би ясно, що їм було б важко зрівняти рахунок, навіть якби там вони йшли п'ятим. М'яч десь там між ногами пролітав, пусті рота не забували. Десь, значить, не вистачає десь, не знаю, чи майстерності все-таки. Але якась доля везіння треба, щоб той гол залетів. Так, кажу, що дві рівних команди і. Кому десь більш пощастить, той виграє. Ну, енергія, значить, більш її на даний момент везе. Навіть в серії пенальті ми починали першими, і ну, скільки пенальті пробили, мабуть, 10 десь, да? 8. 8 пробили. 7-8. Ну, 7 пробили, ми перші били, вони, виходить, постійно їм треба було відігруватися. Це дуже, ну, якби, як на мене, це важче, ніж першому вити. Тобто забувається гол, потім треба десь вгадати угол. Все-таки скажеться, що ну, якби у нас було б два голкіпера, може б десь там один став би там передьогнув. Прийшлось десь мені не за того, що там Ваня слабо стояв, чи там не слабо. Це просто треба було, ну, поміняти, передьогнути їх, щоб воно пішло якось, може, те везіння в другу сторону. Але що є, то є. Ну і тепер що команда робить, які там плани, читав, що навіть поставити? Ну ми, так як я, ну як ми домовлялися перед цим, що там за 5-8 ми грати не будемо точно, то що ми якби не, ну, надіялися грати тільки на за медалі, а там нам нема смисла грати там в ті ігри. Зараз не знаю, подивимося, що там буде говорити президент, але я говорю, мені просто саме моя якби думка, і мені от жалко самих, ну, хлопців, що стільки роботи вложили, і говорю, що були там свої такі нюанси, які я говорю, що там не все гладко. Десь воно сказувалось саме на, ну, на гравцях. І хотілося б, ну, щоб було краще, звісно.